привіт, дорогі друзі! Давно ми не бачилися, я маю трохи багато роботи і подорожую до Києва час від часу. І ви знаєте, останнім часом я взяв собі за манеру зупинятися на ніч не в Києві, а ночувати у Дубно на Волині і в Рівненській області. І давно мене просили глядачі звідси зняти щось про Дубно, оскільки Дубно дуже старе місто з глибокою історією, і насправді тут доволі серйозна, я би навіть сказав, і життєва, і бізнесова активність. І я вирішив, що тут настільки багато, коли я прозондував ґрунт про Дубно, то я зрозумів, що в один блок це все не влізе, тому ми трошки розділимо. Розділимо на тему спочатку просто прогулянки, що ми бачимо живими очима, а потім про окремі блоги з істориками, з інтерв'юерами, з темою про бізнес, що тут робиться, чим заробляє місто, і, звісно, про Дубнинський замок, про спадщину князів Острозьких, яких, мені здається, зараз дуже час піднімати на щит, тому що князь Костянтин Острозький, мало того, що заснував Острозьку академію, ще й бив москаля під Оршею колись за часів литовсько-руського князівства. От, тому, думаю, що вам буде цікаво, згідно опитування, яке я провів в себе у спільноті, то більшість людей дуже хочуть бачити, власне, міські прогулянки, тому ходімо, пройдемося разом гарненьким містом Дубно, ну і разом вирішимо, наскільки воно гарненьке і потребує порядку. Поїхали! Отже, почнемо ми з центральної площі, не знаю, скільки вона центральна. Для мене вона асоціюється з центром, оскільки там на горизонті видніється замок, ми туди зараз підійдемо. І така, ну, найбільш, напевно, транзитна площа. Та й, зрештою, паблік спейси ми любимо з вами, так? І ми можемо вже робити якісь висновки. Звісно, почнемо ми з, напевно, не найприємнішого зараз для кожного міста. Це, ви бачите, що біля пам'ятника, який насправді доволі дивакуватий, зараз я про нього висловлюся, але найголовніше – це портрети загиблих хлопців у війні, теперішній війні. Подивіться, скільки тут портретів, власне, Дубненської ОТГ. Тут я бачу, є села, Яблунівка, Повча, тут, де не підписано, то, напевно, це безпосередньо з Дубно хлопці, які світлі обличчя, і ви бачите, як місцеві мешканці гідно вшановують їх. Ось, а пам'ятник цьому козакові, насправді, кажуть, що це ніби він не підписаний, але продавався він громаді як пам'ятник Тарасові Бульбі, абсолютно вигаданому персонажу Гоголя. От, доволі, ви знаємо, що твір доволі суперечливий, переписаний Росією, там, де дописали купу фраз за землю рускою, там, за віру православну і так далі. От, не менше, тут його трошки онаціоналістичнили, додавши тризуб. Ось, і написали «Слава героям». Ну, тут такий збірний образ козака, захисника України. Що сказати, про естетику. Скульптура доволі симпатична. П'єдестал зроблений в такому доволі радянському, в радянській манері. Мені не дуже подобається. Ну і перед ним площа просто замощена бетонною бруківочкою, купа сходів, крутий рельєф. І далі улюблена тема проєктувальників генпланів. Величезна купа асфальту, яке ціле море. Ви бачите, скільки тій масштаб от автобуса, маршрутки порівняно з цим асфальтом. Ну і ті трикутнички намальовані, які, ну, хоч якось намагаються упорядочити тут рух. Навпроти залишки
є старих кам'яниць, які після ремонтів зроблені, от, звісно, куди нам без каплички, от тут капличка нестандартна, тут якийсь чинець, я звідси не бачу, про кого йде мова, а Іов, святий Іов, може місцевий якийсь православний святий, хто знає, то напишіть, будь ласка, що це має означати. Далі я бачу повоєнні будинки, такі облицьовані плиткою за хрущовських часів, або це старі будинки, які просто за радянських часів були перероблені. На куті вже новобудова, витримана доволі воно в висоті. Бачимо, що вона має такі 3,5 чи 4 поверхи неповних. Бачимо тут залишки якоїсь радянської споруди, а далі є залишки того старого дубно, яке, напевно, найцінніше. Так, тобто це, власне, старовина. Давайте зараз ми туди і підійдемо. Асфальт, звісно, коли його багато, він приваблює автомобілі. Тут це закономірно. І, бачите, така виходить стихійна парковка без жодних ознакувань. І навіть не дуже зрозуміла логіка, як ті машини паркуються. Ну, тим не менше, зараз нам це і не дуже цікаво. Перше, що впадає у вічі, це, звісно, непорядок з рекламою. Тому що за нею дуже важко вгадати, що це цінна історична забудова. І ви бачите, як шкарадно на ці гарні балкони причепили одну вивіску, адвокату, дзеркала, тут банк. Звісно, проблеми з інклюзивністю. Тут ті часи ще ніхто про це не думав. Подивіться, наскільки тут є ця вивіска, цей історичний будинок. І за ним пішли єдиним фризом круасанна, салон, магазин. А все це могло би виглядати якісно інакше. Ну, взагалі, скажу, що наші міста якось навіть не думають в парадигмі того, що історична спадщина, якщо її навіть лишити з ефектом потертості, ефектом старості, просто не псувати далі рекламою, що вони можуть створювати якийсь ансамбль. На жаль, люди так не думають. Так, напроти мене будинок дітей та молоді. Такий класицистичний будиночок. По-моєму, він історично був чи торговим домом, чи якось біржею. І він стоїть фактично так якби в території парку, який розгортається за пам'ятником цьому козакові. Ну і бачите, що тут також не обійшлося без кіосків, бо людям ж треба каву пити, якийсь бургер їсти, правильно, морозиво. Де ж їх ставити, як не в парку. Йдемо далі. Далі спостерігаємо занедбані історичні будинки. Бачите, ззовні воно ще хоч якось де-не-де побілене, всередині це зовсім страшненько виглядає. І насправді на цьому критику можу поставити на паузу, тому що бачу, що тут торкнулася рука міста для реконструкції вулиці, і вона пішоходизована. Зараз ми подивимося, як це впливає на містечко. Тут машину пустили, я так розумію, для того, щоб вона могла загрузити якісь меблі. Ось, подивіться, які класні, як на мене, дуже живописні подвір'ячка. Дивіться, які контрфорси тут збудували, щоб цей будинок не посунувся. Наскільки жахливо виглядає ця вивіска «Меблевий салон-магазин». Її вже пора давно замінити і бажано на значно меншу. Трапляються тут і нові ставки. Причому зверніть увагу, що вони доволі, попри те, що такий, ну, певно, 2000-х років, я підозрюю, об'єкт, але тим не менше є бажання тут зробити щось історичне. Тобто цегла – це вже українського виробництва. З часів незалежності металодихівка синенька в очах, напевно, власників це значно краще виглядає, ніж шифер. Ось, але зараз ми полюбуємося з вами пішохідною вулицею. Дивіться, от є пішохідна вулиця, в якій змінили покриття, додали клумби, квіти,
де-не-де посадили нові дерева. І от то, що я хотів сказати, подивіться, що стан будинків є не найкращий, але вулиця, погодьтеся, вже виглядає зовсім інакше. І тут же з'являються люди, які хочуть посидіти, хто на сонечку, хто в затінку. Зроблені бордюри, понижені майже до рівня тротуару, так на 2 см трошки підвищені, щоб зрозуміти, де може їздити машина, де ні. І, як на мене, та, тут якась з другого боку будинку юнацтва, юнацькі громадські організації, в тому числі Пласт і Джура. Ось, я скажу, що мушу тут владу похвалити, тому що це прекрасно. Взагалі, навіть попри те, що є такі чудернацькі якісь новобудови, ну, вони вже на сьогоднішній день, напевно, тяжко їх назвати новобудовами, ну, по крайній мірі, відносно історичних будинків. Звісно, що єдине, за що не можу хвалити, за відсутність дизайн-коду. Дивіться на ці гігантські вивіски, люди думають, напевно, що це гарно. Так, і в кінці вулиці ми бачимо римо-католицький костел 19 століття, який був за радянських часів добре понищений. Я розумію, що та покриття, штукатурка, яку я бачу звідси, вона точно не оригінальна. Але, тим не менше, є надпис латиною «Gloria Tibi Domine». Хто знає, що це означає, будь ласка, напишіть в коментарі. Друзі, перервемо нашу прогулянку і хочу оголосити вам про те, що 25 вересня в Києві буде відбуватися дуже цікава архітектурна подія, третя архітектурна платформа, присвячена технологіям дизайну, архітектурі. І, власне, цьому в кейсі тут буде вона присвячена інноваційним технологіям у візуальному мистецтві і у кінопродакшені, дизайні та архітектурі. Хедлайнерами архітектурної платформи буде Євген Саніков, один з найкращих фахівців в галузі штучного інтелекту, нейромереж у цифровому мистецтві. Тому, будь ласка, якщо вам цікаво, ви архітектор чи дизайнер, зареєструйтеся, в коментарі ми буде реєстраційне віконечко, посилання на нього, і приєднуйтесь, будь ласка, сам брав участь в цих заходах, дуже мені сподобалося. Тому до зустрічі на класних івентах. Абсолютний рекламний рай. Заліпили все, що тільки можна. Ось. Ну, але тим не менше, радує мене страшенно все-таки цей ремонт, бо відчуваю себе дуже комфортно тут. Так, ну і власне бачимо, як виглядає літній майданчик кафешки. І такі, знаєте, я бачу така доволі цікава картинка оцих от близьких дубнинських подвір. Така цікава порцеляція взагалі забудови. Дуже-дуже, я би сказав, так романтично. То люди виходять з таких вузеньких проходів, і там за ними криється якийсь внутрішній світ. Так, бачу, що навіть у прохолодну погоду їздять люди на велосипеді, але їх тут небагато, велосипедних доріжок я поки що не зустрів зовсім. Може тому, що вважається, що тут є стишений рух і небагато автомобілів, тому люди можуть собі разом спокійно співіснувати. Так, тут же ремонт вулиці завершився. Далі починається, бачите, стан благоустрою. Тут зараз таке воно все побите, розбите, страшненьке. Але я так розумію, що сюди ще рука господаря не дійшла. Тобто, фактично, бачимо, як воно, напевно, було. Отакий стан. Та, ями. Бачите, автомобіль стишується. І от є кордон між ремонтованою частиною міста і неремонтованою. Тут навіть такі поставили стовпчики з нержавійки. Ну, скажімо, якби так все місто було, то я думаю, що було б набагато приємніше. Та, ну і власне, пам'ятка архітектури, костел
з келіями парафіяльний костел. Двері, очевидно, нові, не збережені. Вивіска 1838 рік також нова. Ось, але ця харизма доричних цих колон і пропорції, видно, що це 19 століття, така фірмовий почерк. Так, тепер про трошки про переходи. Дивіться, тут вже були спроби, бачите, опустити до пішохідного переходу, опустити тротуари. Їм це майже вдалося. Ну, скажімо, то, що майже вдалося, в принципі. І це хороший початок, з чим я Дубнян і вітаю. Йдемо далі. Від костелу до замку веде вуличка, яка має таку двоповерхову, одну-двоповерхову забудову. Так, звісно, стан її, ну, бажає покращень. Бачимо, що який радянський тут був підхід. Широчанна вулиця для асфальту і дуже вузькими тротуарами. Праворуч його взагалі не існує, він тільки так би намічений. Так, і бачимо якась зруйнована будівля стара. Не зуміли її зберегти. Поруч є нові будинки. Що мені подобається, що нові будови, поки що ті, що я тут бачу, вони не мають цих дурних амбіцій лізти вверх. І, в принципі, незважаючи на стан фасадів, я думаю, що дуже легко можна добитися тут настрою старого міста. Тобто дати дизайн-код і зробити такі затишні вулички, добре їх правильно замостити, і буде все насправді гаразд. Тут якийсь такий монстрик незавершений стоїть, таке враження, що в людей забракло грошей, і воно тут вже роботи не тривають. Тут невеличкий такий сімейний кафе-бар. Рухаємося далі. Тут, очевидно, старий будинок з симпатичним профілем даху, але, на жаль, також за браком коштів тут його накрили шифером і вставили замість старих вікон пластикові огидні. Ну, що сказати, нічого, буває. Тут також, я бачу, незавершений бетон, намічені наміри тротуару, і страшно не люблю ці хвильки. От ми йдемо, і так, якщо ж їхати велосипедом, то взагалі такими хвильками рухатися дуже не здало. Насправді цей тротуар можна було спокійно опустити нижче весь, і тоді не треба було б так хвилюватись, так скажемо. Тут я знайшов такі супер старожилів. Дивіться, який будиночок симпатичний, перекошений, які там двері, супер, супер раритетні, а тут вже видно, що не живуть люди, така глиняні стіни, потрісканий будинок, але видно оце натуральність волинської народної архітектури. Подивіться, яка краса, наскільки фактурний будиночок, так? І не знаю, скільки йому років, думаю, не менше 100. Острозького вони не бачили, звісно, але багато що бачили в своєму житті, я так підозрюю. Так, тут вже архітектура хрущовського періоду. Не знаю, що тут задумували, зараз з другого боку подивимося. От, і ми доходимо до безпосередньо замку князів Острозьких. Зараз я вам покажу, я тут був на заході одному. Покажу вам, як там всередині трошки. І дуже мені подобається, як вони почали відновлювати як ініціативи всередині, відновили тронну залу. Як це відновили? Більше, напевно, відрефлектували, пофантазували, я б так сказав. Але, тим не менше, є спроби туди залучити людей. Біля замку, бачите, закінчується лінія забудови, під шифером якась, видно, історична річ. Це вже ресторан Antique House, явно новий. Правда, його намагалися так штучно зістарити якимись тими арочними всякими елементами, пілястрами декоративними. Воно так трошки не дуже зроблено професійно, скажу відверто. І далі, так, два слова про замок. Тобто за цим муром є кілька споруд дуже класних. І
воно потребує окремого відео, на мінімум на годину, тому ми сьогодні не будемо про це говорити. Так, і власне кажучи, от зараз ми з'ясуємо, що це за нотний стан на фасаді. Це, напевно, якийсь або дім культури, або Дубенський, Дубенський коледж мистецтв і культури. Видно з архітектурою, що це є хрущовський час. Бачите, поки що ще з пандусами тут не дуже дружні. Думаю, що потрошки буде це налагоджуватися. І тут такий в стилі радянських уявлень про українців. Кобзар, козаки в шароварах, танцюють гопака, вінки, дівчата, каравай. Ну, добре, що нема ще куска сала. От, і тут доволі в хорошому стані такий класичний будиночок, в якому багато є багато меморіальних дошок, в тому числі і Борису Григоровичу Лузницькому, який, виявляється, тут навчався. То, між іншим, той, що був директором Львівської національної галереї мистецтв і відкрив для нас Пінзеля. Так, це є корпус того самого коледжу. Він значно краще виглядає, ніж хрущовський, звісно. Так, ми зараз зайдемо до місця, де є міська рада. І тут вже так само до цієї вулиці торкнулася рука господаря. Тут є трошки замощено бруківкою. І тут я бачу свою найнеулюбленішу тему – загравання з вишиванкою у бруківці. Це от шароварна тема, все завишиванити. Вона, чесно кажучи, не дуже архітектурна, як на мене. Ну, але, так скажемо, в невеличких містечках я це можу витерпіти або стерпіти. Та, і насправді пішохідна, бачите, що приємно, що для пішоходів тут знайшли кошти. Тут трошки також зробили ремонт вулиці, я бачу асфальт. З другого боку ділянка під паркінг. Тут явно старенька споруда, але обшита сайдингом. Тут же у нас починається після ремонту відразу рекламні касетони, тому що десь треба заробляти кошти в бюджет. Я не дуже цю історію люблю, але всі міста, насправді, вони мусять пройти, напевно, свої шляхи, ступені еволюції, я би так сказав. Спочатку ми дозволяємо рекламу, думаємо, що це щось нам поможе дуже в бюджеті. Потім ми розуміємо, що від тої реклами нема спасіння, починаємо героїчно її знімати. Так, і тут є вулиця, подивіться, як тої польського часу, 30-х років, напевно, будиночок. І такі от садиби, класний масштаб. Я би дуже постарався, щоб його берегти. І бачимо там вже початок муру замку Острозького. І тут Дубенська міська рада, радянський будинок, напевно, хрущовського часу або брежнівського. Мені ще здається, що більше хрущовського. Трошки обновлено дахом, підмальовано чуть-чуть фасад. І бачимо таку не дуже відремонтовану площу. Дуже наївні, смішненькі такі ці кущики на цій площі. Буквально дві лавки. Не бачу пандусу. Є якась імітація велосипедної парковки. Ага, є значок, що для людей з інвалідністю праворуч вхід. Видно, там щось є зроблено. Так, зрештою, дивіться, в мене немає абсолютно бажання когось критикувати чи навчати. Я от що бачу, то співаю. Так? Тобто, от, як зустрічаю, що мої очі зустрічають, то я і сьогодні коментую. Спроби облагородити вздовж пішохідної алеї дерева. Саджанці куплені, очевидно, найдешевші, найменші. Будемо чекати років 20, поки вони перетворяться в дерева. Обнесли їх, щоб було гарно, такими бетонними, круглими, циліндричними стовпчиками. І тут у нас пам'ятник Степанові Бандері. Між іншим, скульптура дуже прикольна. Мені подобається, як ця голова виходить
ці брили каменю. Ну, один, скажімо, не порівняти з пам'ятником, наприклад, в Трускавці, де Бандера просто якийсь жахливо виконаний абсолютно. Ось, лавки біля Бандери бачимо такі. Вже пора, як мінімум, обновити, бо вже потріскали і облізли. І так виглядає воно доволі страшненько. Що класно, дивіться, є туристичні вказівники. Тут є, бачите, вказівник. Монастир Кармеліток, парк дерев'яних скульптур, управління пенсійного фонду, відділ поліції, будинок контрактів. Не біржа, будинок контрактів, оце то, що молодь. Костел Яна Непомука і Дубнинський замок. Бачите, як доволі дуже якісний зроблений стовпчик, мені до вподоби. І що? Що відбувається? Що мені вже, скажімо, очевидно? Подивіться, ну, по-перше, ніякої політики про паркування, про домінування архітектури, перепрошую, власне, пішохода над автомобілем, поки що тут не зустрічається. Більше того, бачите, тільки тут з'явився якийсь маркет з офісничком, якась мінімальна ділова активність, подивіться, що відбувається навколо. Купа автомобілів, у мене таке враження, тут взагалі це Дубно можна пройтися пішки, не знаю, за півгодини в одну сторону повністю пройти, але люди, я так розумію, люблять їздити автомобілями, і оцей невеличкий офісик з тим невеличким маркетом, подивіться, привабив, ну, напевно, я зараз порахую, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 по цю сторону, і з того боку ще 10 автомобілів. 20 автомобілів стоять, і, чесно кажучи, мене це реально трошки коробить. Ну і зверніть увагу про те, що люди з інвалідністю, поранені солдати, повернені з війни, вони вже в наших містах, і їх буде ще більше. І їм дуже потрібний постійний комфорт пересування. І тому отакі розриви величезні, асфальтні, це дуже тупо, це дуже тупа історія. Тут проситься антикишення, скорочення пішохідного переходу, тут не є такий напружений трафік автомобілів, щоб цього не зробити. Дивіться, як людина переступила через той поріг. Та, друге, що мені впадає в очі, це те, що старі будинки, таке враження, що просто приречені. Це насправді збереження і реставрація такого роду архетипних будинків і цього масштабу, це є ключова річ, мені здається, куди Дубно повинно думати, в яку сторону, для того, щоб повернути повагу, по-перше, самих до себе, а по-друге, привабити до життя людей, пробудити гордість людей за не таку якусь, знаєте, примарну історію про князів Острозьких, які жили там в давньоруському періоді. А, власне, гордість за сьогодення, за те, що ми живемо і щось робимо для прийдешніх поколінь. І це є надважливо. Так, тут Дубинський міський центр соціальних служб. Як ви вважаєте, пандус годиться для... як це дивитися? Чи тут просто треба дочекатись ще ремонту, поки тут зроблять новий асфальт. Це наступна будівля після міської ради. Так, бачу, що... О, ще одна. Дивіться, фантастичний абсолютно ракурс. От, просто фантастична річ, яка десь в Нюрнберзі, вона була б вже повністю підперта, реставрована і збережена з тою кривизною цього фасаду, тому що воно дуже живописно виглядає. Я такі штуки бачу в центрі Амстердама, Брюсселя, коли оці старенькі готичні будинки перекошені, от їх фіксують, як вони є. І там прекрасно розвивається якась кафешка, кав'ярня, ресторан тощо. Тому, друзі, не спішіть їх розбирати, бо я бачу, процес ліворуч вже почався. І місто могло би придумати якусь програму для підтримки. Так, продовжуємо. Насправді бачите і позитивні речі, бачите ремонтик. Тут пробують вже опускати бордюри, причому де-не-де ці бордюри гранітні. От з цього боку вони бетонні, а з того боку гранітні і такі трохи побиті, видно, що це, напевно, старі. Прекрасна, дивіться, хрущовочка. Майже всі вікна поміняні. І подивіться, як вона
якій зеленій оазі вона перебуває. Дуже гарне озеленення. Через те, що малоповерхова забудова, відповідно, і автомобілів не так багато. Хоча трапляються і такі от штуки. Активують перші поверхи хрущовки. Бачите, хтось собі зробив клініку стоматології, за що люди приватно власні. Знаєте, коли дають господарю, він відразу щось біля себе прикрашає. І кістує газончик. Та, єдине, що пропоную владі не зловживати з цими спотикачами. Це також візуальна реклама. Вона не є добра. Так, і подивіться, як тут люди гарно, охайно зеленюють свої подвір'я, такий партер перед будинком. Дуже, дуже класно. Так, доходимо до розмальованого будинку. Напевно, що це є дитсадок. Тут, бачите, не вистачило на тротуар. І шкода, тому що видно, що робився капітальний ремонт якийсь або частковий ремонт. І тут заїзд до цього будинку вже могли пару метрів знайти, щоб замостити. І насправді, підкажу владі, немає сенсу опускати піший тротуар, коли це є провінційний заїзд. Подвір'я машині дуже просто піднятися, перегулитися через тротуар, а людям це менш комфортно. Поремонтований старий будинок, дитячий садочок. Не є якась ріжучі очі бойова, це, знаєте, розкраска фасаду. Тобто доволі він симпатичний і дуже-дуже затишна вуличка. Тут якийсь є лікувально-діагностичний центр, напевно, періоду будівництва 90-х кінця або 2000-х, 90-х швидше, напевно. Тоді любили ці дашки з профілем. Друзі, подивіться, знову ж таки, це гена хрущовка. І як класно хтось постриг такий от живопліт. Ну, хіба не бомба? Тобто, насправді, зробити в місті якісь симпатичні речі є дуже недорого. Головне було стратегія і виконання цієї стратегії. Так, тут якась класична, скромний класичний такий будинок. Це Дубенська міська бібліотека, подивіться. Тут меморіальна дошка про те, що тут встановлено до сторіччя Чехословацької легії на теренах України уродженці Млинова, полковнику Ірені Малінській-Шмітовій, жінці-легенді, жінці-воїну, яка мужньо пройшла хресною дорогою страждань милосердя, чеське товариство «Стромовка». Не знаю біографії, то, будь ласка, розкажіть, хто тут. Я знаю, що тут була велика діаспора чехів. Так історично було склалося на цих землях, і тут їх люблять і поважають. От, знаєте, от унікально. От у нас зі всіма народами якось виходить нормально. З чехами в історії. Та, поляками різне було, звісно, але плюс-мінус. Якось міг знайти спільну мову. Курва з москалем неможливо говорити. Все йому не йметься. Так, новобудови. Подивіться, це новобудови. П'ятиповерхові, такі чотири з мансардою. Доволі стримані. От той будиночок з чорним дахом, взагалі, як на мене, може бути. Нічого такого поганого нема. Тримає лінію забудови. Єдине, що, бачите, тут очерет зробили, а тут про благоустрій вже ніхто не думає. Так, хоча, може, тут ще будова не закінчена, але наших теперішніх девелоперів не дуже є, знаєте, охота і вміння робити благоустрій. Хоча люди, я бачу, внутрішні дворики, і дуже класні, і розарії, і квіткові кущі, і звиклі кущі, і стрижені кущі, і так далі. Так, я так розумію, цей будинок ще не зданий, тому тут ще благоустрій просто відсутній. А тут, на жаль, просто-напросто замощено, жодного дерева не посадили. Думаю, та вистачає дерев і так в місті нашу ще саджати. Добре, що є безпорогові двері. Це радує. І
Тут, бачите, вже якийсь магазинчик опалення, монтаж, якийсь бізнес присутній. Школа мистецтв так виглядає, так само десь, напевно, хрущовських часів, а може навіть якась перероблена Сталінка. З цього боку трошки гірше, ніби якби захід такий, ніби мав би бути пандус, але мені здається, що він трошки завузенький. Коли двері відкриваються, то людина на візочку не зможе добре заїхати. Отже, можемо робити перші висновки, що Дубно – це такий класний, боже, який дивиться в Москві ще. Я такого москвича вже не бачив 100 років. Це дуже класно, раритетна така, який видно господар, знаєте, так доглядає за ним, затонував скло. Дубно має оцей котеджний масштаб, який чергується вже на околицях історичного центру з 4-5-поверховою забудовою. І я би дуже владі рекомендував максимально зберегти оцей масштаб садибний центральних вулиць, тому що ви, може, зараз не повірите, але з часом воно дуже капіталізує це місто. І максимально інвестуйте в власне інфраструктуру пішохідну. Тому що тут ремонт зробили, фемом замостили, а ні жодного дерева не поставили, не посадили. І це реально трошки напружує. І от я знову йду логічно, якби просто-напросто, де би мав бути тротуар. Але тим не менше тротуар є віднесений для того, щоб тут зробити парковку. І це також трошки напружує, все планується інакшим чином. Так, бачите, за Хрущова зберігали цей двоповерховий масштаб. Так, дивіться, як люди хочуть краси. Це, ну супер, ну скільки це могло коштувати? Це дитсадку, от діти, абсолютно доступна історія. Я не бачу жодних проблем, щоб це не було традицією взагалі всіх містечках України. Тут такі мальви розкішні, намальовані. Просто супер. Трапляються якісь неймовірні несподіванки. Для мене, дивіться, це є класицистичний такий будинок. Я не знаю, хто звідси, то, будь ласка, розкажіть мені. Тут навіть такі, я би навіть сказав, елементи ампірності в декорі. В такому дуже плачевному стані. Видно, що позамазуваний 1000 раз вапном, і ця геометрія декорів, вона трошки постраждала, але тим не менше, це якісь просто неймовірні речі, тобто це треба берегти як зіницю ока такі штуки. Ну, дивіться, от прекрасна вулиця, як на мене, просто неймовірна вулиця, нічого їй не бракує. Потім ту сторону, крутезні зелені патіо, тут старий будинок, який такий бурого від відтінку, штукатурка зашита огидною білим таким сайдингом, вагонкою, заклеєною рекламою. І от якщо це почистити і залишити цю зелень, то місто набуває зовсім інших ознак. Так, з того боку, дивіться, який старий, стара промисловість. Щось там вже з нею роблять, хто знає, що роблять, розкажіть, але подивіться на ті садки. О, і тут, слава Богу, теж зробили нішу з такими туями. Як на мене, цей фрагмент вулички – це просто щось неймовірне. Подивіться, який затишок. І я, чесно кажучи, от я бачу по тих фрагментальних ремонтах і по тих любові людей до садків, я би з цього зробив дубинську взагалі якби фішку. Що це місто, де люди біля себе роблять озеленення. Що вони це люблять, що вони це вміють. І просто з цього зробити маркетинговий хід. Ну подивіться, ну от, радянський будинок. Силікатна цегла. І подивіться, який потенціал для озеленення. Ну хіба ви так не вважаєте? Подивіться, от, які розкішні тут зелені ці патіо. І насправді перші поверхи хочуть мати привабливий вигляд для людей. Тут навіть насправді, якщо просто поприбирати банально і трошки попідстригати ці існуючі дерева і кущі,
Дивіться, тут хтось якусь брилу кам'яну кинув, вона таким поросла живописним мохом. Ну просто бомба, ну подивіться. Так, одним словом, друзі, я вам продаю тему. Забирайте рекламу, просто винищуйте її, робіть її маленькою, нормальною, делікатною. Люди вас знайдуть, ніхто не сліпий, і всі вас побачать. Але замініть її на ставку на озеленення. Для того, щоб ви любили ходити пішки, їздити велосипедом, а не в такому маленькому містечку це запарковувати кожну вуличку. От порівняйте, цей фрагмент вулиці без дерев, без цих зелених патіо і з диктатом автомобіля. Та? От, давайте ще раз продивимося. Джин-джин-джин-джин-джин-джин-джин-джин. От, дивіться. І от там починається цей фрагмент з озелененням. Ну, який краще? Самі скажіть, я вас ні до чого не силою. Слухайте, не міг пройти мимо. Тут, кажуть, є такий скульптор, який робить з дерева скульптури, дарує місто. Подивіться на ту якість різьблення. Такий прекрасний витвір. Шкода, що це з дерева і воно так от стоїть під дощем. Його би треба було накрити, але це дуже круто. І знову ж таки, дивіться, знову зеленення. Бачите, патіо. Вздовж цієї магістралі можна присісти на лавки. Тут такий козак підбиває клини до дівчини. Прекрасно. О, і муральчик такий знайшовся з галкою. Таке щось дуже симпатичне. І от ми вертаємося до центру міста. І як вам там той тротуар запаркований весь в рекламі? Як вам отакий тротуарчик, який дає відразу відчуття, що це місто з дуже глибокою історією. І як на мене, ну, мені приємніше тут насправді йти, ніж там, попри те, що там багато є ділової активності. Ну, на жаль, не всі розуміють важливість долати диктатуру автомобільну і все-таки давати друге дихання історичним будинкам і формувати пішохідну інфраструктуру таким чином, щоб вона була максимально приваблива для пішохода. Ну, думаю, що варто владі задумати, що всі випадковості в межах парку прибирати, забирати, і в парках не місце для ані мафів, ані ресторанів. Бажано, у вас тут нема великої кількості парків. Судячи з того, що я обійшов, і мені здається, варто це зачищати. Ну і там, бачите, ряд утворився в тіні дерев мафів. Куди ж без них? Це насправді псує сприйняття вулиці. Так, тут така наївна зупиночка, бачите, з репліками в замок. Такі металеві труби, обкладені лапшою кам'яною. Таке воно трошечки наївне, але знаєте, дуже добра енергетика. Така дуже приємна. От мені тут дуже комфортно. І тут я знайшов ще одну скульптуру цього скульптора. Подивіться, які грибочки симпатичні. Просто бомбезні. І в центрі навколо фонтану також є. Вони оточені скульптурами, наскільки я розумію, пір року. Тому, бачите, дуб має свого героя, свого Мікеланджело в дереві. Подивіться, яка краса, яка делікатна робота з масиву дерева. Зроблена скульптура. Дуже пропорційні скульптури. Так, це реалізм. Але покажіть мені, хто так вміє. Так, ми вийшли на таку центральну магістраль. Тут є також, бачите, туристичні вказівники. Вказівники хвалю, вони прикольні. Тут є новобудова, яка якось так обросла, ну, взагалі, з такими репліками, бачите, якусь замкову архітектуру. Воно не зле, ну, якби таке може бути, я нічого не маю проти.
Але подивіться, як насправді псує цей власне рекламний цей треш на перших поверхах. Як це псує. Тут перехід також гейбито понизили тротуари, але сам того боку це пониження якесь не зовсім досконале. Сантиметрів 5-7 там є перепаду, і вже, я думаю, що людина самостійно на інвалідському кріслі не зможе дати собі ради. Оці ялинкові паркінги, це також не є добра історія. З'являються, тим не менше, літні майданчики. Ми бачимо такий імпровізований скверик в переміжку з автомобільним паркінгом біля готелю. О, ну ці ніші, це про те, що оці всі заглиблення, вони взагалі не працюють. Тобто, ну, зараз тут нема про що говорити, бо немає низькопідлогових автобусів, щоб людина з інвалідністю могла вступити без порогів. Але, в принципі, всі ці ніші, куди заїжджають автобуси, це вчорашній день. Це зовсім не про комфорт. От, тим не менше, ми рухаємося далі, бачимо якийсь новий супермаркет, знов перед ним купа паркування, зрештою, але тут воно зроблено, друзі, набагато краще, тому що є безперервний тротуар, тут ще такі гарні клени кулясті посадили, і машини заїжджають, оминаючи цей тротуар, і відповідно безпечний тротуар залишається, і бажання прогулюватися цією вулицею, напевно, залишається. Ну і подивіться знову. Це такий або пізньорадянський, або горбачовський, або навіть ранньоукраїнський незалежності будинок. І подивіться на бажання людей озеленяти біля себе. Ну, погодьтеся, ну це ж дійсно дуже гарно. Це є лівець, підстрижений тут трояндовий кущ. Ну, цей пандус я не вірю. Ну, звісно, це щось дуже стрімке, непрактичне, ну зато з ковочкою. Так, тут цей тротуар, звісно, потребує оновлення, але ми знаємо, що в містах не все відразу відбувається. В загальному я бачу тінь, липи наді мною закривають від сонця, і це реально класно. З цього боку, бачите, новий благоустрій, і ці кулясті клени, я сподіваюся, теж колись будуть з кронами більшими, вищими, і також будуть людям затіняти хідник. Так, ми доходимо до гарної площі. Тут люблять троянди, між іншим. Все в трояндових кущах. Так, оці от дябчики, коротше, знімайте їх, вони не працюють. Це дуже така історія не добра. Тут щось тут робили, ремонти, але таке враження, що тротуар не просто... А, вони переносять, тут вони в процесі, вони переносять, бачите, перехід, і там щось пробують його понижати, тут спеціально задерли, ну, коротше, в процесі. Все в процесі. Тут Дубнинський міжкрайовий суд, і тут є два стоїть пам'ятники. Один пам'ятник присвячений Томосу, тобто наданні милістю Божою патріарх Вселенський, який надав Україні таку повну автономію від Московії. Ну, що сказати, сама скульптура не погана, благоустрій такий трошки наївний, але добрий, якби. Так, і от зверніть увагу, знову я показую вам усі неймовірні збережені ще волинські хати, так? Прекрасно. Напроти, тут трошки лишилося, власне, руського міра. Бачите, Волинь, по Волині пробігали всі. І поляки, ну, і литовці. Ми зараз до пам'ятки литовської доби теж дійдемо. От. Ну і московський патріархат, який скрізь ліпив свою суздальську архітектуру, намагаючись розказати, що все це триєдина Русь. І що цей стиль тут притаманний. Ні, не притаманний насправді. Українські православні церкви мали іншу стилістику. Ось. Ну, але тим не менше, це очевидно пам'ятка архітектури. Чия то церква, розкажіть в коментарях, мені якось це не дуже цікаво.
знати. І тут далі якийсь, напевно, концертний зал або дім культури, бо знову я бачу такий модерністичний фриз, помальований срібною фарбою, і пам'ятник Шевченкові. Пам'ятник Шевченкові з Кобзарем, такий динамічний, така експресивна скульптура, гарна. Зоріссий ялівець, так органічно. За квітами не бачу, якого року пам'ятник. Думаю, що початку незалежності. Я вважаю, що класний пам'ятник. Бачите, дубнинцям з пам'ятниками везе. Та, і тут, бачите, цей такий модерністичне планування. Тут так само якась установа, може якесь училище, точно не знаю. Тут цей дубнинський концертний зал, і перед ним така квадратно-гніздова ця манера модерністів проєктувати благоустрій. Але не менше, він доглянутий, він приємний, хтось тут пильнує це. Звісно, що якщо в глибину заїжджати, там асфальт закінчується, ну, але ніхто ж і не очікує, що це баварське містечко, да? Що тут гроші ллються з кожного підвіконника. Знаєте, між іншим, дуже привабив мені увагу цей запорожець, який тут стоїть явно для рекламних потреб. Його тут просто встановили як пам'ятник. І це, між іншим, такі прийоми я бачу, наприклад, у Відні, де реклама, по-перше, дорого коштує на фасадах, по-друге, там також дизайн-код обмежується в розмірах. І деякі чуваки просто орендують постійно цілодобово паркомісце, десь на перетині вулиць, ставлять от машину, яка приваблює увагу, і на ній пишуть рекламу. От такі люди роблять легкі уловочки. Так, ми продовжуємо це, якщо я не помиляюсь, вулиця Львівська. Якщо я не помиляюсь. Зараз ми десь подивимося, що ми не пише на фасадах. Так, тут, як і всій країні, каштани вже поїджені іржою, тою мошкою. У мене сідає батарейка в камері, тому ми зараз от останній артефакт подивимося. І на тому перший фільм прогулянку про давній славетне місто Дубно будемо завершувати. Тому, друзі, пишіть, будь ласка, коментарі вже, поки ми ще не закінчили. Так, тут ми підходимо до не в ідеальному стані збереженого костелу, бо я так думаю, що за радянських часів його взагалі, напевно, доводили до повного знищення. Ну от, бачите, як буває, католицький бароковий храм у нас часто перетворюється на православний храм. Ну, така в нас українська особливість. Ну, судячи по тому, що тут є прапори України і червоно-чорний, то я так розумію, що це, напевно, українська церква, та що українська, а не московським нальотом. Але я точно не знаю, тому, друзі, напишіть. Тут імпровізована зупинка. Щоб зрозуміти, що зупинка, треба бути місцевим. І доволі небезпечний такий, взагалі, тут розклад цього асфальту. Так, перед тим, як ми до костелу повернемося, то це є Луцька брама. Подивіться, цей атик на даху говорить про те, що це є пам'ятка Ренесансу. Вона, гейбито, в процесі якихось консерваційно-реставраційних робіт, хоча пластикові вікна мене трошки дивують. Ми зараз навіть чуть-чуть почитаємо. 16 століття. Та, Луцька брама, я гадав. Рідкісна різновидь великого барбакану. Крім Волині, ніде більше в Україні не зустрічається. Ось. І в останньому десятиріччі 18 століття тут існувала в місті навіть масонська ложа, яка називалась «Досконала таємниця під зверхністю власника Дубна Михайла Любомирського». Засідання цієї ложі відбувалося саме в Луцькій брамі на третьому поверсі. Такі історичні дані. Між іншим, хто не бачив моє кіно у Вірменській церкві, де ми розглядали з екскурсоводом
масонські символи в розписах, мене попросили забрати це відео представники духовенства вірменки. І я погодився чемно, тому що не хочу псувати стосунки і будь-кого ображати. Отже, дивіться, там от був стриманий бароковий костел, зараз там православна церква, не знаю якого патріархату, але тим не менше воно якось там підтримується. А Луцька брама, уявіть собі, дивіться, тут якісь підземні якісь ходи, це все розбите, напевно, все це тече. Тут щось ту браму заклали цеглою, там заліпили герб. Ну, дуже крута пам'ятка, чесно кажучи, з неї я взагалі починав якусь віднову цього містечка. Напроти такі, знову ж таки, просівші будиночки. І скажу вам відверто, друзі, що дуже шкода, тому що нас взагалі історія литовсько-руської доби разом з Річчю Посполитою, а це поза 300 років співіснування. І це були наші держави, в тому числі, литовські статути писані українською мовою. Хоча білоруси кажуть, що білоруською, але вона тоді була дуже схожа. Зрештою, і зараз білоруська мова схожа на українську більше, ніж на російську. Ось. І мені шкода, що у нас політики немає такої, власне, прославляння тих часів. Тому що це продовження цієї пропагандистської машини з совєтської, тепер російської і так далі. В них же ж історія така. Почався Володимир Великий, охрестили Русь, а потім раз-раз і вже Богдан Хмельницький. А що було між тим на тих землях? Та якась випадковість, тут ніхто не жив, напевно, і так далі. Так, друзі, в мене все на цьому. Отже, підбиваємо підсумки. З того, що я побачив, місто Дубно дуже затишне містечко. Йому треба позбавлятися диктату асфальту, зменшувати до нормального масштабу проїжджі частини, збільшувати тротуари, більше інвестувати в озеленення і освітлення, не зупинятися на пішоходизації центру, інвестнути в парк, трошки його зробити сучаснішим, взагалі сквери, і надати місту, закликати мешканців і максимальне сприяння для такого домашнього озеленення, яке виходить назовні, на вулиці, і вибрати цей шлях, а не парковки біля кожного магазинчику. Оце, якщо коротко, щось забув, то напишіть в коментарях, хто з Дубно, також чекає на ваші коментарі, а окремо приїду з оператором зняти вам замок і розказати про Острозького, навіть не одного, а цілу династію. Все, папа, з Дубно, з Волині, ваш слуга покірний. Па-па.